Доброго ранку, Україна. Типа діла, я віджу, вона спить, але вона вже давним-давно проснулася. Вставай, моя люба дівчина, вставай. Як там мій синок? Дивіться, закривається. Проснувся. Ти йодік маленький, не закривайся. Йодік закривається як в другому тобі було, місці. Як тобі було спалося на новому місці? Плохо. Дуже? А чому? Твердий матрас очень. Да, так, у мене теж якась бляна така. Надавило мені все боку. У мене теж бляна, якась спина болить, комарі якісь літали, звідки вони взялися, я не знаю. Плохий матрас. Ну, взагалі в цілому з тобою хоч нормально поспали, без яких приколів, ну... так? Ну, вставай, кітюня моя. Ну, покажись. Не хочу. Чому? Ти така красива, я не хочу себе показувати. Покажи. З самого утра я прям вообще міс конгеніальна, да. Ти модель. Геніальність. Диви, який в тебе красивий оцей леопардовий. Начнушка. Ось мій уксик мій, пупсик мій. Вот он. Да. Він тут, мій синок. Дивіться, закривається. У мене вообще-то 10 тисяч конфет ніхто не відкрив, кофе ніхто мені зранні зробив, крезану мені шоколадний ніхто не принес. Все, йду, йду. Да, в неї 10 тисяч підписників, вона виклала якусь там інфу, да? Вчора. Історію. Да, що тобі 17 чоловік не вистачає. І швидко все справили, кстати, буквально там за... І в тебе зараз 10 тисяч на утро? Да. Да? Ну я тоді ладно, йду тобі, короче, буду готувати. У мене взагалі сьогодні праздник. Який? Ну як це, який? А, в тебе 10 тисяч. Який? Вопрос... У мене вже весь інстаграм успів поздравити, а ти ні. Йо-моё, я тебе... Всі пишуть з самої ночі, там, поздравляю я... тебе, поздравляю, поздравляю. Я тебе поздравляю, я тебе вітаю, що я тобі зробив 10 тисяч підписників. А, то есть я вообще... Ну я ж тобі допоміг, це тільки завдяки мені. Ну, спасибо, да. Ну, бачиш, так що це моя перемога теж, бо ти дуже швидко набрала. Дуже швидко. Швидко? Да. Та чуєш, блін, якщо так все скласти... Ні, я просто не розбираюсь. Якщо все скласти, то там взагалі, там, на 3 дні і все, в тебе 10 тисяч. У тебе в перші сутки, в перший день 6 тисяч було, що ти розказуєш? Я зареєструвалась там такого числа, 17-го, мабуть. Вставай, не никайся. Так, ну що ж вставай? Сейчас опять буду цей. Підемо сьогодні на озеро, підемо сьогодні. Нам ще ти сьогодні... Ти тільки обіцяєш на озеро сходити. Хорошо, підемо, я тобі обіцяю. Ой, тут в мене, да. Уже получше. Да? Ну, дуже добре. Зараз ми будемо відкривати конфети. Конфети, конфети. Так, у нас починається ранок. Вечіво тут. Тут таке ехо віддає, я прям не знаю, але треба світло включити. Так, буду своїй любій готувати чай. Я на воду вильємо. Ну, така більш-менш прикольна квартира. Що я вам хотів сказати, скільки коштує ця квартира? Ми зняли за $20. За один день. Тобто сутки стоїть 20 баксів. Це не дорого, це 700 гривень. Але це стандартно. Ні, ну це саме низька ціна, тому що у Києві зараз ринок нерухомості знизився. Знизився до, вообще, до 50%. На 50% знизився ринок недвіжності. Нерухомості. Так що дивіться, якщо зараз хтось хоче знімати в Києві, не боїться. Тому що сюди може прилетіти, знімаєте, приїжджаєте, знімаєте. Ну, $20 це не є дуже багато. Раніше ми платили, ми з Лєрою, як їздили з Наташою, знімали, то було десь 70 до $90, бувало майже 100 баксів було сутки. Зараз 20, ви уявляєте? 20 баксів. Неси мені ложечку. Ложечку. Ти ж забула ложку свою, так? Да. Чи все? Все равно взяла, але не взяла. Водичку. Я ж сюди котик наливаю, так? Ми останемося без води, якщо я так це вилію.
не надо с крана, не хочется. Мой карапузик, мой щенок. Так? Важко? У нас нема зубных щеток. Нету, будем вот так делать. Аж паста бы. У нас и пасти нема. О, мою монахіта, неандертальці, бля. І що ми тепер будемо? Як люди в кам'яному віку чистили? Вони чистять. Будемо як буряти, як будемо як буряти чистити. Ні, ти знаєш, як в лісу чистять зуби? Вони беруться, находять паличку, щоб потім її там чистять, цю паличку, і ось так між зубовкою. Давай тоді, коротше, будемо це, бля, гризти крихмоні тазу. Хто перший? Ти. То давай ти, жінка, за машина йти, правильно? На цьому машина буде? Ні, в мусульманському світі на поле. А, бо я мусульманська. На мідне поле жінка йде перша. Осьол другий, третій мужчина. Ладно, буде тоді без одної пасти. Це жінка, ну саме більше не жалко, да? Ми просто не взяли зубну пасту, але ми сьогодні її не купимо. Просто купимо хоча б гроші давай. Або купимо зубну щось. Нам за те, що тут шити треба. Я була із холодною водою, Женя під тепло. Вона холодною водою, як я теплою. Не кипятком, а теплою. Так? Угу. Чашек тут таких нема, але буде. Так. Мені. Тепер. Ну, цей поздоровчий буде. Торт. Там дам да дам дам. Хеппі Інстаграм. Хеппі Інстаграм, Вероніка. Вставай на стульчик і читай стишок. Як же я так буду робити? А пожелай мені щось, якесь пожелання на будущее. Вероніка, я тебе поздравляю, те, що в тебе була змова в Інстаграмі назбирати велику кількість підписників за такий короткий час. Ти назбирала 10 тисяч людей. Твої сторіс дивляться, я бачив, 10 тисяч людей, не менше, навіть більше, ніж твоїх підписників. Це правда. Так що я вважаю, що в тебе дуже буде все добре. Що ти хочеш мені продвигати? Я тобі хочу пожелати, щоб на слідуючому році в тебе було 100 тисяч. Хороше. Да. Так що ти вперше це побачила, що такі підписники, як вони реагують, вони тобі пишуть. Я тебе поздравляю з тим, що в тебе є вже така кількість підписників. І ти вже стаєш маленьким блогером. Спасибо. Так що тримай. Відкривай. Бо це свято. 10 тисяч людей активних, які дійсно не набиті. Не боти, а дійсно і люди, які хочуть тебе дивитися, хочуть тебе обсуждати, хочуть тебе обсирати. Ну, обсереши, ідіть кібіні матері, а добрі і хороші люди, оставайтеся, з нами буде дуже добрий контент, інтересний, унік. І Ніка буде вести з твою сторінку. Диви, як красиво. Я вже обіцяла, що я відкрию конфету, що буде відео. Конфети ми відкриваємо, відео сьогодні буде? Да. Ну, да ти що? Я кокетка. Ну, дивися, круто. Красивий? Угу. А ти ціле? Да? Угу. Отличається чим-то? Я дуже сильно люблю такі конфети. Ну, це саме популярні конфети вечірні Києва. Ну, все равно вкусні. Вкусні. Под кофейок такий. Под кофе це дуже вкусні конфети. Ті, хто пробував, всі знають. Да, їй подобається. А, що на шоколаду є. Збираємося і підемо, мабуть, на шукати тут озеро. Тут кажуть, Лебедине озеро якесь, в общем. А що, їх ще багато? Так, да, тут багато. До парку підемо, поглянемо, як тут. А де з парку? Ну, будемо шукати. Ну, Ніка краситься. Ой, яка ти гарна. Ти що, яка дівочка? Яка дівочка. Красива мені? Ну, і взагалі, ти така. Сейчас. Знаєте, друзі, що ми замітили? Те, що в Києві немає ні одної сирени. Тобто тривоги не було. Поки ми тут, ми вже сутки тут, немає
Ніякої тривоги. Повітряної тривоги взагалі нема. Це вообще якось. Дивлюсь, мені на телегу приходить, що у Смілі в нашому місті є, по Черкасам є тривога. Тут да. Ми ще не разу не чули. Просто не чули. Угу. Які ти великі губи робиш собі. І тобі, кстати, гарно. У тебе виходить, поняла це? Ти просто так рисуєш? Бо ти зробиш губи, і тоді не прийдеться рисувати. Ну, якось так дуже інтересно ти робиш. Цікаво. Цікаво, так. Да. Ну все, хватить. Не хочу показувати, да, свій як лайфхак. Я поняла. Ну, добре, добре, добре. Так, все і так. Знаю, ти теж таке діло. Ну, ну, тобі дуже гарно виходить. Оце ми збираємося, збираємося, збираємося. Ось що у нас на столі осталось від Нікіного інстаграма конфет поїв я. Вона одну тільки з'їла, бо їй не дуже добре цей шоколад, бо вона любить молоче. А я його луплю і кажу, Ніка, щоб були гроші, можна було б накупити цих конфет. Бо вони по скидці дуже. Взагалі 70 гривень оця коробка. А коробка стоїла 170? Щось там, не пам'ятаю, 140 чи 170. Ладно, треба збиратися. Блін, як дебіл, взяв на ті кроси, одів, коротше, взагалі жовті, вони грязні, мені так стидно. Смотри, я не знаю, що... Смотри, у мене живот уже більший, вода в зеркало. Кстати, да, да, дуже великий. Реально великий живот. Піпець. Как карапузик, блін, а ти? Карапузик, да, наче баскетбольний м'яч. Знаєш, що я хотів спитати? А. Поки не побачив, коли ти це красиш свої брови. Хотів у вас питати, дівчата, Ніка хоче зробити перманентний оцей макіяж бров та губи. Скажіть, будь ласка, чи це добре, чи це не опасно для дитини в нашої майбутньому, бо вона вже на 9-му місяці вагітності, зробити їй це перманентні брови та губи? Вже нельзя. Скажіть, будь ласка, хто робив, які наслідки, чи були, чи не були, будь ласка, напишіть в коменти, чи мені в інстаграм, або в Нікі на інстаграм. Так, да, це очень, це дуже важливий вопрос. Це дуже важливо, дуже важливо. Це мені дуже важливо. Будь ласка, всі коменти ми озвучуємо, тих, кого читаємо. Вас завжди вспоминаємо. Дуже вам буду вдячний. Так, не знаю, та ти хорошо, що ти вспомнив. А то вот это, а представляешь, вот так, как хорошо малой родиться, блин, да. Проснулась, все, не надо краситься. Стоять губы малювать, брови малювать. Я ж только у меня, я ж только брови рисую и губы, я больше не крашусь. Ну, у меня ресницы сделаны. Даже нема, ни макияжа, ничего нема. Нет, я ни тоналкой, ни пудрой, ни румянами, ничем не крашусь. Я крашу только брови и только губы. И мне было бы вообще отлично сделать перманент бровей и губ, чтобы потом, когда родится малой, я не напрягалась вот с этой фигней стоять и вырисовывать. Сейчас возьмем дома. Ключи взял? Да. Телефон взяла? Да. Все, квартирку закрываем. У нас номер 4. Еще кто-то захочет заселиться в подобные квартиры, мы обязательно вам ставимо чи номер телефону. Бачите, як тут великий самокат. Ніхто не варує, тут є комендант, тут щось добре. Будемо потихонечку йти, поняла, щоб не... Було б взагалі хорошо, якщо не жарко. Не жарко? Ой, не вже сьогодні буде 28. Сьогодні жарко. Ага, такий рай проблем. Ну і тут все. Потолки. Потолки. Нажимай перше. Таке все розписано. Це має бути так? Чи вони просто ще не зробили нічого? Я думаю, що це просто нехороше. Пересували і все. Ну це ж новий дом. Смотри, як ми швидко приїхали. А тому що другий етаж. Ну так. Да. Красиво мені? Акуратно під ноги довезти. Дуже красиво. Угу. Я красива. Я ж кажу, ти прям безподобна. Добрий день. Ти не дуже? А ви доброго завтра дня. Будете з'їжджати? Так, да, завтра будемо. Тоді, якщо вдруг тут не буде консьержа, так, то звернетесь у ти фараони.
Ось рядом, от тому і то тепер ага. Ключі оставить, да, так? Так, так. Ага. Я вже раненько в'їжджаю. Все добре. Просто у другий під'їзд, да? Так? Да, все, добре. Ага, дякую. Хорошо. Дякую. Добре, хорошо, поняв, хорошо. Да. Дякую. Так, пішли. О, не жарко. Не жарко. Зараз класно, бо є хмари. Ти ж бачиш, що... Это Infiniti? Де? Це Hyundai, по-моєму. А, да, да. Infiniti, да. О, какая машина. Вот бы кто-то покатал меня на такой да? машине. Ну, да. Нікусь, я обов'язково зароблю ці гроші. Я куплю щось таке, щоб ти тільки не пішла. Ти купиш мені всі машини в мірі, щоб... Я все куплю, лиш би ти зі мною була. Да? Да, не уходь, не кидай мене, будь ласка. Я куплю машину, щоб тільки ти зі мною їздила на цій машині. Я знаю, що ти, дівчина, вибираєш собі хлопців, у яких тільки дорогі дуже машини. Звісно. Ну ти дівчина з села, ти ніколи не працюєш, не працювала, взагалі піпець. Ну ти тільки знаєш, що я привикла сидіти на шиї? Ну от я з тобою да, будь ласка, щоб... сиди тільки на моїй шиї, будь ласка. Тільки ну раз ти мої... так просиш, да, будь ласка, я куплю машину, дуже гарну машину куплю. Ладно. Не кидай мене, будь ласка. Ладно. Я буду твоїм каблуком, підкаблучником. Да. Боже, це вообще ідеальний варіант. Да? Да. Ти представляєш, як я тебе вообще люблю. Это вообще прям. Вот так. Так, а куди вона біжить? Я не знаю, зараз подивимося. Куди ми взагалі не сюди виходили, коли вона шарнці. Зараз будемо дивитися по телефону, як знайти озеро. По-моєму, починається парк. Чуєш? Бо ми все йдемо по карті. Ми з Нікою йдемо по карті, зараз ми все якраз переходимо. І ось починається... Ой, персики, клас. Я хочу арбуз. Арбуз? Так. О, 16. От красиво. Тесла красна. Ти ж бачила? Так. Ой, диви, це в них маленький, коротше, парк. Прикинь? Маленький. Прикинь? Всі на цих самокатах їздять, це піпець. Диви, ось Open Art Studio, поняла? Ні. Ну ці дівчата. Open. А, ну як їх? Open Kids. Open Kids. Open Kids. Це ж ми тут з Леркою були, піднімались до них. Mm. Це ж їхня Open Art студія. Все як що вони співають? Все самое лучше. Ні. Як же, блін. Ну, да. Самий круче всіх, що там танцюють. Круче всіх. Танцюють круче всіх. Да. Та саме чувство, коли ти круче, круче всіх, да. Це ж чувство, це ж. Ой, диви, який паровозик, Ніка. Ти присикинь, який паровозик? Хочеш покатати мене на паровозик? Пішли, подивимося. Це просто інтересно. Водичку набирають. Да, да, кстати, все воду набирають. Це інтересна штука. А давай я сейчас. Ого, чуєш? Паровозик. Ту-ту. О, паровозики. Пить? Тут есть все, я знаю, десь Морозово, оці всі ларьки. Кофе хаб. Хто-хто? Кофе хаб. Ну, пішли. Це як порно хаб. Кофе хаб. Кофе хаб, порно хаб? Да. Ой, як у них там класно. Це б наш малюк би був би, тут було б взагалі дуже добре. Я хочу сходити по водичку, а потім ми зараз повернемося в парк. Ну, давай. А що це таке? Ну, це Open Art Studio. Ну, це типу торговий центр. Центр був. Це студія, де Open Kids завжди тренується. Красиво. О, тут можеш холодної води якось. Спробувати. Ось є Морозиво. Диви, скільки мер. Коло хочеш? Вот, ось коло є в баночках. Я хочу коло. Ну вот давай. Это. Ну давай. Воно не відкривається. Ось. Закрите? Добре, ні, холодне? Бери. Ні, нам холодне коло треба, одну баночку. Железна банка, да? Так, да, так. Да. Зараз, секундочку. Добре. Будеш, ти так любиш коло. Все. Я не хочу. Ні, зараз. А, відкривай. Так, я тоді. Ти одну, да, береш? Зараз якась карточка. Ось ця. Ця. Довольна? Да. Да? Да.
Ну, бач, бабки собирают. На счастье, та здоровье. Ну, нормально. Какой я голодный. Вкусно? Спасибо. Все, дякую вам. А ты не железная? Я думав, ты железная. И вам хорошего дня. Дякую. Что железная? Я думав, ти залізу на банку візьмеш. Нет. Нет? Железные же пузырьки выдуваются. Что ты там делать? Она будет невкусно. Угу. А ты не хочешь попить? А я потом попью. Пока она холодная. Пока она холодная. Не, не хочу. Ну, якісь. Это здесь озеро? Да, десь тут озеро есть. Вот там, по-моему. Это, сейчас. Видишь, это, походу, детское. Представляешь, как бы наш малый гонял на пачках? Та да. Папа посадил бы Бесу и возил бы на пультик управления. Ну да. Так, давай, сынок, пока маленький папа тебе покатал. Да. А потом ты вырастешь, иди... папу будешь катать. Да, может, и дитина будет такая, с папой будет только за машины. Мы же не знаем, как оно передалось от тебя. Да. Може, дитина за мной тільки захоче, якщо у мами є, якщо у папи є тачка, я буду папу любити, не буде у папи тачки. Ну, все ж, яка мать такі діти, правильно? Так, да, да, ну, да. Так що. Вау, смотри, скільки машин. Нічого собі, це так для діток, так? Да? Хочеш, да. Зараз ми вам, друзі, показуємо, як у Києві. Зараз обстановка. Вау. Прикольно. Ти марки, смотри. Вот это Ford, правильно? Вот это какой-то Bambi. Да, Мерс. Мерс. Что это такое? Тоже? Это что-то да, такое полицейское. Бэмби. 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 Ну, короче, достаточно. Даже такие есть, там грузовички. Вот так пойдем. Там, по-моему, будет дать умер. Я так хотел паровозик побачить, и нема паровозика. Ой. А? Це просто, типа, блин. А нет, тут фотка дешево будет, если ты хочешь фоткнуться. Будет дешево. Тоді найдем, там, где будет дорого. Найдем, где будет очень красиво. Да? Угу. Хотів побачишся. Да, там есть розово. Розово. А вон есть ступеньки, Никусь. Мы можем сюда спуститься, а есть ступеньки. Ты хочешь сюда? Мы здесь ближе. Ну, пошли. Тут три озера на Позняках, понимаешь? Я не знаю, где яке, бля. Лерка десь была, каже, такі, дивись, классно, все, можно покататься. Не хочешь? Нет, то что я ж боюсь утонуть. То мы ж вместе будем с тобой. Ні, на цю штуку. Хочу. Не хочешь? Могли покататься. Ні. Прикольно было. Покататься, ты что? Паніку хочеш мене таку істерику визвати? Чого? Ти ж колись чуть не утонула, я тепер боюсь. Дивися, дівчина сидить, взагалі скучаєш, бач, одна. П'є коктейльчик. Отак от тут. Уточки! Уточки, дивись. Я хочу дивись. До уточок. Ти хочеш до уточок? Диви, які красиві. Уточки. Ти їх щас порозганяєш і все, і вони... Їх треба було хлібом. Я не бачила так близько уточок. Диви, які красиві сидять, йо-моё. Ой, я хочу їх побачити. Я не знаю. Вони кусаються уточки взагалі? Ну, ти ж вагітна, я навіть не знаю. Ой, голубя хтось з'їв. Уточки, кляк-кляк-кляк-кляк-кляк. Кляк-кляк-кляк-кляк-кляк-кляк. Уточки. Руку просто так в... да. Уточки. Я перший раз бачу так близько. Да, я теж. Чисто так близько я теж бачу. Надо голуби з утками. Утята! Ой, класно. Дональди. Вони не пухліві, бачиш? Угу, вони просто людей. А красиві які? Так ти бачиш, люди там воно взагалі ось на, цьому, на травці сидять. Ой, як класно. Ти світишся, як Белла Сумірок. Капець. Та ти їх все одно не погладиш. Дивись аккуратно там. Лапами дергають. Аккуратно, бо ще б. Так хорошо, да. Це ми з тобою вийшли на прогуляночку. Скажи добре. Уточок не бачила я. Зараз дуже жарко. А якщо вони запливуть, а вернуться не зможуть? Зможуть, ну ти що? Ну вони ж маленькі, все, все. Мені треба кедики поправити, в мене носочок спав. Да? Носочок коротенький.
пришло поправить? Сползает.